Вітаємо вас, друзі. В ефірі відкрита студія на каналі СК1. Прямо добрий вечір. Добрий вечір. Як завжди, ввечері, в п'ятницю ми підводимо підсумки подій, які відбулися на цьому тижні. Так. Власне, є про що говорити, багато подій. Нарешті потеплішало. Звісно. Да. Весна нам принесла і тепла погода, і крім того, ще й збільшення тарифів на електроенергію. Але не тільки це, і прекрасні дороги, які залишились після прибирання снігу взимку. Одним словом, є про що говорити. Власне, ми будемо це робити для вас в прямому ефірі, тому ви маєте можливість нам телефонувати. А для вас будуть працювати в студії Назарій Томчук та Сергій Яцик. Ми починаємо? Починаємо. Пішли. Вітаю. Вітаю. Вітаю, колеги. Вітаю. Вітаю. Добре. Да. Ну, отже, та. Отож, є про що говорити, власне. 1 березня, перший день весни, і позитив мав би бути, але не тільки позитив, а, ну, можливо, для когось і позитив. Можливо. Маємо на увазі здорожчання електроенергії. Ну, для людей мінімальні, які на цьому заробляють, та, тому що, в основному, всі обленерго, вони у нас приватні, для них це, звичайно, позитив, це більше коштів. Але перед тим, як ми, давайте подивимося, до речі, нашого колега, СК1, який зняв бліц-опитування у людей, наскільки вони зраділи такому підвищенню. Давайте представимо гостей. От насправді сьогодні в нас взагалі перше чи не вперше, майже весь колектив СК1, але не всі. У нас Андрій Лактіонов, редактор, да, газети «Патріот Плюс». Дякую, це постійний наш експерт, який приходить до нас висловити свою точку зору. Дякую вам, Андрій, що ви знаходите час. Вони всі можуть, як вияснилось, в п'ятницький вечір приходити і щось говорити, коментувати. Ніна Корецька, журналіст каналу СК1. Ніна, вітаю. А Андрій Близнюк, медіаексперт, наш редактор. А також Костянтин Касьян, журналіст, також наш телеканал СК1. А і перед тим, як ми поговоримо про підвищення, ну, хоч щось скажемо, я думаю, що там говорити, але давайте подивимось думку житомирян, що вони думають з приводу підвищення тарифу на електроенергію з 1 березня. Ну, власне, ми можемо звернутися до Кості. Власне, ладно, він проводив опитування. Ні, не він, проводив інший журналіст. Серйозно? Да. Олександр проводив опитування. Але що? Ну, як завжди, наші люди дуже задоволені підвищенням тарифів, в лапках задоволені. Тобто, але кажуть, що поробити будемо платити, тому що вихіду немає. Не почув. Ну, але, як ми розуміємо, це останнє із анонсованих урядом підвищення. Як ми знаємо, не тільки на це, і на газ, і на інші послуги. Я кажу, уряд – це вимушена така от вимушена дія. Звісно, у нас до сих пор діє Роттердам Плюс, ви пам'ятаєте, по 1800 гривень за тонну. Судом недавно. Да. І вчора на засіданні Кабінету міністрів як-то так странно вів себе руководитель того нашого урка на власті. Вот, мне кажется, где-то он как бы не в теме или что-то было скрывать. Тем не менее, приняли некий список, который из нескольких пунктов состоит, в том числе там перевозка угля, да, а про Роттердам Плюс никто не вспомнил. Ну, 1 марта, знаете, помимо того, что поднялись тарифы, еще был Всемирный день комплиментов. Я думаю, что в этот день украинцы массово комплименты отпускали, только, скорее всего, не в адрес своих близких, знакомых и родных, а, скорее всего, в адрес украинской власти. Действительно, 1 числа повысились тарифы на электроэнергию. Это было 5-е повышение, как уверяет власть, уже последнее. То есть все поверили им, хотя бы это что-то успокоило. По трем категориям, те, которые до 100 киловатт потребляют в месяц, ну это небольшой там слой потребителей, основная масса потребляет от 100 до 600 киловатт, и там самое значительное по дорожанию, то есть на 30%, на 30 даже чуть больше. Что сказать, как бы очередная радость и в подтверждение всего, то есть закончилась зима, наступила весна, а у нашей власти как бы одно стихийное бедствие закончилось, наступило второе. И как бы я не думаю, что это оптимизма украинцам добавляет, хотя тем не менее все понимают, что как бы должен быть некий порядок, должен быть он установлен в стране. И основная масса, конечно же, украинцев заявляет о том, что они будут платить эти деньги. Вот. А кроме того, что, ну,
Субсидии теж ніхто не відмінює. А субсидіям скажу, що з 1 января субсидіями ситуація стала похуже, і далі вона буде усугублятися, тому що є неке повищення мінімальної заробітної плати, і ви знаєте, хто подає на субсидії, якщо є непідтверджений нульовий доход, то ну, вичисляється як двойна мінімальна зарплата, тобто 6400. Угу. Тобто, якщо ви ищете роботу і не працюєте, у вас доход при оформленні субсидії 6400. І тому в январі місяці із 22 700 домохозяйств, которые в области подавали на субсидию, получили ее только 16500. 6200 домохозяйств, на секундочку, субсидии не смогли получить именно по этой причине. Основная масса, это была одна из причин сближения минимальной заработной платы. Тем не менее, продолжая печальную статистику, я скажу, что в нашей области долг за газ населения на сегодня составляет порядка 200 миллионов гривен. Ну, але... За рахунок субсидій, говорить служба статистики, от я позавчора писав, власне цей борг покривається. Тобто борг іде те, що за рахунок субсидій... Ну, це не я, це Житомиргазбуд заявив, що 200 мільйонів долг. Ну, 196, вони заявляли неділю назад, я думаю, що він чуть подрос. Ну, можливо так, але ми... Наш режисер, ми можемо подивитись думку... Що, кажуть нам? Ні. Не можна? Ми продовжуємо. Ну, пане Андрій, ви як медіаексперт мусите моніторити різноманітні засоби масової інформації. Як медіа відреагували на чергове подорожчання тарифів? Ну, звичайно, почали рахувати або порівнювати з тим, яка вартість за електрику в Європі. Угу. Ми зараз за електрику платимо стільки, скільки платить Словенія, Словакія, деякі інші держави, угу. Хоча зарплати відповідно до цих держав у нас набагато на порядок не менше. Тому по великому рахунку у нас... Декілька порядків. Так, на порядок, на декілька порядків менше. Тому, по суті, виходить, у нас найдорожча електрика в Європі. За рахунок співвіднесення ціна та зарплата. При тому, що ми її, власне, якби... І при всьому парадоксі, ми ще її експортуємо. Не забувайте, що свого часу в Радянському Союзі електростанції атомної були побудовані вздовж кордону, як майбутній захист на випадок війни, як підрив для того, щоб була мертва зона, і для того, щоб продавати її в страни СЕВ. Була єдина енергосистема. Так, в страни СЕВ і так далі. В Україні, кстати, теж зробили. У нас є своя енергосистема. Є проблема пікових нагрузок, які утром і вечором бувають. Ну, они не критические. Если вы помните, по началу, когда началась блокада на Донбассе, правительство именно и проталкивало эту вещь, что у нас будет коллапс и так далее и тому подобное. Коллапса до сих пор не случилось, и он не случится. У нас нет сегодня настолько серьезной проблемы заменения, компенсации вот этой повышенной нагрузки. Такие атомные электростанции нормально работают? Окрім того, давайте еще. Ну, они працюють... не могут резко понижать и увеличивать это. Так. Очень они стабильны. Вони працюють стабільно, але є проблема того, що вони закінчують виробляти... Запустили, от вони зробили пік, поработали, вони раз пішли на мінімум і роботи. Закінчують виробляти свій ресурс і постане питання про заміну стержнів, а стержні купуються в Росії. Так, а от з приводу заміни, як вам ідея, яку озвучив Ігор Гунич, наш голова Житомирської ОДА, з приводу того, щоб переходити на сонячні електростанції, і вони готові, там держава, якщо не помиляюсь, можливо, більш точніше сказати, 20% компенсувати. Я дословно процитирую, попитаюсь, вже на наступний день було там засідання обласної державної адміністрації, і председатель тої самої адміністрації Ігор Петрович Гундич, как бы посоветовал идти вперед, не обращать внимания на такие повышения, и уже всем посоветовал обзаводиться мини-электростанциями, дословно, да, передаю. Вот. И тем не менее, говорит, вот мы сейчас будем компенсировать 20%, те, кто будет поставить, там еще есть какая-то программа, то есть до 50% там можно компенсировать. Ну, зараз не дальше, я вам скажу, что... Не... Там кредит не бы мать, на, может дать такие... Да, и сказал Игорь Петрович дословно, что чтобы не платить за электричество. То есть поставил мини-электростанцию, да. Ну и там была сумма озвучена на сайте облдержадминистрации, которая сопутствовала вот это цитированию заявления нашего губернатора, что 160 тысяч и 4 киловатта можно поставить там себе мини-электростанцию, более того, продавать зеленый тариф. Ну, человек, который как бы этим когда-то занимался, он понимает, насколько сложно заставить платить облэнерго, да, за зеленый тариф. То есть, ну, это ситуация, денег это много стоит. Во-первых, только оборудование стоит 160 тысяч гривен. Действительно, его еще установка, обслуживание, это еще дополнительные затраты. Я не думаю, что сейчас учителя, пенсионеры, медики и подобная категория населения с их
кавычках космическими доходами, побегут оформлять кредиты, брать по 200 тысяч и устанавливать эти электростанции. Во всяком случае, это публичное заявление чиновника не самого последнего нашей в области, да, mm-hmm. поэтому сколько раз отмечаем, надо аккуратно относиться к этому. То есть, если люди кто-то на это клюнут, это будет просто долговая вот петля на шее того гражданина прежде всего. И еще одна цифра была. И сегодня вот сказал губернатор, что мы, я думаю, что депутаты областного совета поддержат это, и мы выделим 1 000 000 гривен на эту программу. Что такое миллион? Я напомню. У нас в области живет 1 278 000 человек. Это что, по 80 копеек на человека? Скажите, и 160 тысяч только оборудование стоит, а 200 тысяч суммарная установка. Ну, 10, не, ну, не 10. Не, должна быть какая-то логика даже в цифрах. И когда эта власть говорит, она должна помнить, что ее кто-то читает і хто-то за ней следить. Але мінімально ми говоримо про 20%. Ось ми їздили, про те, що хоча б якісь має бути теж альтернатива. Да, і вони пропонують те, що да? можуть. Да. Ну. Ми їздили до Житомирянина, він нас п'ятиповерхівці встановились. Ну, це, до речі, батареї. Після нього почався 30 цей, він хоче встановити, встановив на 14, а хоче на 30 встановити кіловат. Так, йому коштувало це 20 тисяч доларів, він сказав. Я спитав, скільки це буде? Потрясающе, от це реальна ціна, а 20 тисяч – це 540 тисяч гривень. Я спитав, скільки він, ну, він каже, я буду продавати по зеленому тарифу, я спитав, скільки він це буде окуплятися. Він каже, 6 років, це мені… Та це... чекай, це він поставив на весь свій будинок, вірно? Тільки на свою тільки квартиру. На свою, ну, один плюс, він каже, я не плачу за світло. І ось буду продавати, буду. Він ще не продає, буду продавати по зеленому тарифу. Ну, він ще не починав оформляти. Да, він ще не зіткнувся з цією проблемою. Ні, ну 14 кВт, 30 кВт, скільки він продасть? Взять 20 тисяч кредита по 25-30-35% банк-кредит, то есть за 4-5 лет это удваивается, эта сумма, щоб ви понимали. Ну, это абсурд, это не выход из ситуации. Если у нас сьогодні власть видит выход из ситуации, рішення цієї проблеми именно так, то ноль. Можна і власті поставити. Ну давайте послухаємо тоді житомирян, так? Так, у нас є опитування, режисер підказує, що ми можемо почути думку вас, шановні житомиряни. Відтепер на українців чекатимуть знову нові ціни. І цього разу на електроенергію. Будуть сплачувати по 90 копійок за 1 кВт енергії. Ті, хто використовує більше 100 кВт, будуть платити за ціною 1 гривня 60 копійок. А яка думка житомирян щодо цього? Получаю 1200 гривень пенсії, у мене виходить 800 рублів я повинен дати за газ і 400 рублів я повинен дати за світ. Я не думав, що на сьогоднішній день прийде така влада, що буде наоборот ще... хуже і знущатися над народом. Те, що пенсіонерам не буде що їсти, то це точно. Треба щось міняти. Як не вийшло, так і падлюки прийшли до власті. То треба їх ставити на місце або знищити. Вони хочуть, в першу чергу, пенсіонерів угробити. Обленерго приватизували, накручують. Це все йде в кишеню олігархам. Моєї зарплати абсолютно не вистачає. І плюс пенсії. І плюс 3 тисячі тільки за квартиру, за електроенергію. Третій Майдан. Він буде, але він буде дуже жорстокий, кровавий. Щойно ми почули думку житомирян, які всі в один голос не в захваті від подарунку до Дня весни. Ну, власне, ми подивилися сюжет, бачимо, що позитиву мінімум. І основна негативна тенденція до оцінки таких нововведень. Ніно. Ви, як молода людина, яка стає тільки на ноги в професійному плані, да, як чи відчули ви здорожчання тарифу в минулі рази і на цей раз, як ви відноситесь до того, що вас чекає в кінці місяця? Ну, як ставлюся, я на собі, в принципі, не відчула, але ось за думкою людей, якщо подивитись, то вони завжди будуть незадоволені, це зрозуміло, але більшість із них навіть не намагалися розбиратися в цій проблемі, я впевнена, ну, вникати в суть, бо вже колись... було питання з приводу інших там здорожчань, не просто кажуть, здорожчання, винні олігархи, політики, все, ну, тобто, а ситуацію питають, звідки ці тарифи взагалі беруться, вони, ну, формуються, вони не знають. Ну, потрясающе. Ну, тогда стоит рассказать, откуда они берутся. Я еще раз говорю, есть Роттердам Плюс, есть антрацит наш украинский, который стоит 800 гривен. Есть Роттердам Плюс. Роттердам Плюс, він з'явився зараз, але до цього ми теж платили ту ж саму ціну. Ну, ми про сьогоднішнє повищення говоримо, то есть за позавчерашнє. Ну, через Роттердам Плюс. Да, и эта цена, даже в тепловую генерацию, она входит. Какие проблемы? Это ну, 10 мільярдів 14 зависли, їх ніби мають компенсувати, побачимо. Проблема спливла. Проблема в тому, що тарифи підвищують, люди платять. Вони підвищили мінімальну заробітну плату, а хто її утримує з 3200?
Треба ще над цим задуматися, тому у людей немає грошей, що платити, вони їсти собі купляють, тут, а ще дітей не кормити і вдітися, і тут такі шалені тарифи, де взяти гроші? Те, що Роттердам плюс, це ми говоримо, та, про вугілля, це ми говоримо про одна частина, тариф на електроенергію. Та, власне, да. Те, що дійсно тут трохи нас надули, не трохи, а нормально, на 14 мільярдів, якщо не помиляюсь. Ну, я думаю, що це дуже занижена оцінка. Да, гаразд, гаразд. Ну, я ж як ведучий буду так, трішки так, завишати, щоб ви вже більш підключалися. Ні, заніжені оцінки. А можливо, так. Да, так. Але хотів. Знову ж таки, те, що говорить Ніна, насправді є в тому ж теж питання, що енергозбереження, інші речі, про які ми тільки зараз починаємо чути, насправді ми теж цим люди не займалися. Ніхто не дивився, так? Хто там який газ продає, там перепродає. Держава компенсувала низькі тарифи, люди собі отримували і низький газ. І ще нюанс, тут забуваємо про калорійність газу, якщо ми говоримо вже про газ, так? Чи він йде висококалорійний, чи низькокалорійний. Пам'ятаємо, взимку були періоди, коли включаєш чайника, поставиш там літр води, і воно гріється, гріється, і гріється, і не нагрівається. Ну, Житомиргазбуд заявив, що все в рамках стандартів, вони подають, і все. Хотілося б посмотрети експертизу. Чи експертизу робили навіть три. Вони ж навіть ось нещодавно запрошували журналістів, та, так, поїздити так. По різним там областям, і вони готові були показати, продемонструвати, сказати, що ніде ніяких краників немає, де не крадуть той газ, що на них ніхто нічого туди не додає, що це нереально, якщо додається тільки ця речовина для запаху. Ну, тому, що, власне, якщо бути чесним, то ну, ми можемо бути присутні. Пропану додається, ні, бутан для запаху, щоб сушити утечку газу, це понятно. Типу, крім цього, більш нічого туди не додається, тому що їх почали звинувачувати. Є ще проблема наличия воздушних мас, так називаємо, обикновенного воздуха, мережах, в сетях, от про це не говорять. Ну, принаймні, в НКРЕ говорять так, що через 5-6 років ми українців більш-менш вирівнюють в цінах, та, власне, і тоді тільки побачимо результати, от реально, коли держава зможе там оновити. Давайте говорити ще про те, що про це говорить Житомиробленерго, якщо ми говоримо про електроенергію, при тому, що ми про це сьогодні не говорили, про застарілі системи, які постійно ламаються, на це теж треба кошти, і як говорять. Тому, ну, окрім того, є така точка зору, що власне власники, обленерго, які є, та, за рахунок того ж підвищення, в тому числі, хочуть за ці роки, за рахунок виходить нас, просто оновити ці системи, замість того, щоб вкладати свої прибутки, навіщо вкладати? Підняли тариф і, власне, обміняти. Ну, це теж потрібно, тому що якщо декілька років пройде, в нас може бути глобальна енергетична катастрофа, коли... Колапс, так. Колапс. Угу. Коли все... Ну, мені кажеться, коли такі звучать пропозиції, особливо зі сторони представників влади, вони, як би, слегка маніпулюють. Це Житомиробленерго. Якщо слідкувати через Прозоро, за останній місяць... В кожному районі там мільйони йдуть тендери на заміну. Це так розказують. Я розказую. Ні, Прозоро, зрозуміло. А ще розповідають, скільки грошей зекономили. У нас ще губернатор Новоприйнтовський говорить, щоб все було Прозоро. Ну, губернатор навряд чи впливає на Житомиробленерго. Як-то може попливати, так. Ну, гаразд, йдемо далі. Да, люди почали активно економити. Тепле повне включається, обігрів не на 22, а на 21 градус, то на 20 градусів. Я не соглашусь. Особої економії нет. Є вообще как бы естественная убыль потребления газа, потому что у нас промышленность не работает. А энергоэффективность программы, которая уже сегодня, вот третий год, да, сегодняшняя власть делает, она крайне неэффективна, она в принципе неправильно построена. Энергоэффективность могла дать только первый год, да, ее запуска, порядка 600 тысяч рабочих мест в Украине. Этого сделано не было, сегодня начали утеплять. Маленький пример, давайте по Житомиру расскажу. Итак, сегодня утеплили один детский садик, да, по международной программе, да. Если я не ошибаюсь, НЭФКО, да. Колоссально, утеплили, окна поставили, все классно, но отопление осталось централизованное. И вот бедные воспитатели и дети сидят при температуре плюс 29 градусов и при открытых окнах и форточках. Вот он и тепло... Модернізація. Заплатили вони 140 євро. Але, власне, да, проблема, Роттердам плюс все інше, та, але єдине, що позитив, що ми принаймні почали про це говорити. Ми говоримо, наприклад, те ж Роттердам плюс, да, хоч суди там виграні, але ж, ну, інакше ніяк, тому що є договір, але принаймні питання є. І от, наприклад, блокада, зараз там уряд сьогодні от, та, заборонив там... Ну, правда, як? Він заборонив вести бізнес з тими компаніями, які от нібито націоналізували там ці бойовики. 40 підприємств. Да, 40 підприємств.
Власне, потрошки. Якщо говорити потрошку. Про суд, давайте будемо приходити давайте до Житомирського суду. Корольовський районний суд міста Житомира виніс рішення ключове, що стосується земельної ділянки в центрі міста. Власне, спочатку та ділянка, земельна ділянка відводилась під одні потреби, потім під супермаркет. Зараз постало питання створення там алеї Небесної Сотні. Скверу. Перепрошую, да, скверу. Про ці рішення і про цей суд прошу поставити. Ні, нема сюжету. Нема сюжету. Там трошки про інше, там про господи, як він, конфлікт з Айдаром, що виник. Я тебе доповню. Подивимось, тому що там трішки так якби пов'язано з нашою студією. Тоді... Власне, було як? Оце місце на Київській театральній. Так. Сквер, славнозвісний, де хотіли активісти, потім мали будувати АТБ. Пам'ятаємо, там Олеся, компанія, це вже тянеться роками. Потім активісти там захотіли, плюс народний депутат Мирослав Розенблат, при підтримці його, звичайно ж, сказав, давайте краще сквер. Потім з'явились бійці, не бійці, а от представники ГУ, одні з них теж бійці, звичайно, Айдар, яким сказав, що там їм пообіцяв забудовник квартири, власне. От був суд, це перша інстанція, який дійсно став на бік от протестувальників, які сказали, що там буде, він не сказав, що там буде Небесний Суд. На бік громади. Громади, скасувавши, дійсно, як казав Сергій. Да, і повернули цю земельну ділянку. Айдар подав до суду, як би я так розумію, апеляції. Ну, я читав. Але, власне, от, да, от... Ваша точка зору, власне, чи завершиться на цьому епопея, власне, чи я читав, що очікувати далі? Читав дуже восторжені відклики і в Фейсбуці, і на сайтах, угу. В частності на страничці народного депутата Розенблата Борислава Соломоновича, о том, що є перша перемога, этот самый, і тепер буде там сквер. Ні, секундочку. Рішення суда першої інстанції, воно може бути оспорено, оскаржено, обжаловано, поэтому ще процедура это далеко, я не думаю, что застройщик, который там когда-то имел виды на эту делянку, уже там начал строительство, он сегодня просто сложит руки и будет сидеть. Поэтому не надо этого дикого восторга, потому что за диким восторгом, как правило, идет дикое разочарование. И тот же народный депутат будет рассказывать и пенять на власть представителем, которой он сам является. Поэтому не надо обманывать и говорить, что сегодня первый шаг сделан, это еще принимается. Но это никак не победа, есть процедура, есть закон. Ніна, ви там були. Розкажіть, на суді була, але про, так. Да, власне, як відбувалося твоє засідання, тому що там писали, що ніби то якось там біля були перепалки, чи біля суду булися. Ви сам, на самому суді не були. Я розумію. Ну окей, що було потім? Тому що після судового засідання, чи під час судового засідання на вулиці, та відбувався знову ж конфлікт. З Айдаром. Так. У нас вони теж були. Розкажіть, власне, що там сталося? Ми підійшли саме до будівлі суду, і тому що там було багато поліції, і члени ВПК Айдар також. Проблема була те, що люди зателефонували до поліції і сказали, що автівка стоїть, незручно стоїть на тротуарі, і там було навіть метру, щоб пройти між будівлею і автівкою. От, тому вони прийшли з поліції, приїхала також патрульна поліція, ось, і одразу ж вийшли ці представники Айдару і почали дуже агресивно себе поводити. І навіть коли ми почали знімати, почали якось так агресивно висловлюватись до оператора, там мало не виривати камеру, але до цього таки не дійшло наступного дня вже, наскільки всі знають, дійшло. Ось. Тобто, але все, суть була не тільки в тому, що вони неправильно поставили авто, а знайшли також проблему у номерах, що вони були не ті, які зареєстровані. Ось. І один із айдарівців, так сказати, він пропонував прямо перед камерою поліції, що він прямо зараз замінить номери на ті, які потрібні. Тобто, навіть не хвилюючись, що запишуть. Скажи, які я нарисую. Так, не вбачаючи в цьому ніяк. І потім вони говорять, що про них там якось їх виставляють не в тому світлі, там якесь наговорюють на них, але насправді перед камерою говорять такі речі. Тобто це... По великому рахунку, нічого не варто, якщо є така потреба, зареєструвати номер під назвою Айдар. Ми ж бачимо, по місту є машини, які... Я думаю, що вже зареєстрований хтось є. Можливо. Да. Айдар 1, 2, 3, 5, 10, Айдар Ж. Ну, це, може, в різні варіанти, да? 7 знаків. Можна придумати. 1, 2, 3 підходять. Да. Там проблема з тим, що там військові номера. Але ж проблема з реєстрацією, тому що вони часто їздять в АТО і не можуть авто зареєструвати, і ніби їх подарували їм волонтери якось. Проблема саме з реєстрацією. Да, питання про реєстрацію машин, це подаровані волонтерами, дуже серйозно, вона по всій Україні. Пам'ятаєте, була мова про те, що їх треба конфіскувати, і був процес забирання машин в міліції. До сих пор це длиться, що ви тому понимали, якось це не дуже машин, які були передані перші місяці на фронт, вони просто пригонялись і
волонтерами, не растамаживались и отправлялись туда. Ну, это как бы еще одна вот такая проблемная деятельность нашей власти. Да. Ну, как так, секундочку, машины. Во-первых, те, кто перегонял, к ним претензии. Сегодня там даже где-то какие-то идут следствия, там, ну, поэтому незаконно. А чи можна два номери помістити? Ну, пожалуйста, регистрируйте на автомобілі, їздите на двох, беріть два номери. На хіпший номер лежав в багажнику, вони сказали. Ну, я думаю, що це все емоції, які на самом деле абсолютно ніякого не мають відношення от к этому процесу там машини. Я думаю, що, ну, нет таких крепких больших айдаровців, що метра не хватило би пройти, да? Вот. Как бы идёт борьба, застройщик как бы на свою сторону людей привлекает, на другое. Я только хочу сказать одно. Какие бы эмоции ни было, вот сегодня есть проблемы везде, не только в Житомире и в Украине. Никто в нашей стране не имеет права на насилие, кроме как государства. Да. Это надо запомнить. Если кто-то приходит, если не представляется айдаром, активистом или что, я еще раз говорю, в этой стране, покуда не будут уважать закон, ничего не будет. Абсолютно нічого. Тому що, знову ж, да, підтримую вас, насправді те, що відбулося під час судового засідання, чому ми підняли теж тему, що є порушення певні закони і від них, при тому, що люди вимагають, власне, законного, якби, відношення з приводу них, тому що квартири... А що, ну, при чому тут обіцяння застройщика і к закону? Тобто, ну, пообіцяв, пообіцяв, є усний договір, пожалуйста, пусть... Ні, я маю на увазі, що вони вимагають, що ми законно, це законно, ми маємо право цьому самі, певне, порушити. І знову ж, за 900 кілометрів від фронту йде військова форма, військові автівки, якісь вимоги, ну, і знову ж у нас запрещено носити воєнну ні, форму? Ні, не заборонено. Не запрещено камуфляж. Ну, пусть носять, ну, то більш морально. Проблем. Морально. Морально, не вопрос. Це вони граждані України і должны соблюдати закони цієї сторони. По-другому бути не може ніяк. Ну, це 100%. Я думаю, що... Тобто, а все остальное – це емоції. І... Далі покаже апеляційний суд, насправді, що, чи, що там буде. Да. Ну, поки що ми, я так розумію, будемо далі спостерігати. І ще певний час зелений забор в центрі. Да, звісно, ну, наскільки довго була боротьба, скільки часу це проходило, і що вони так просто здалися і підняли білий прапор, ну це нереально. Але принаймні, хоча б те, що сказав Андрій, хоча б перший крок. Можливо, да, це не так пафосно перемога, да, але перший крок хоча б до вирішення будь-якого. Да, то, що... В законному полі. В законному полі. Да, тому що ставити забор, валити, потім інші приходять, ну, це, слухайте, ну... Касательно лично кожного, там, или моєго мнення, звісно, там должен бути сквер Героїв Небесної Сотні. Ну, то, що там було, коли строили этот, ну, курятник, його називають, абсолютно согласен, в центрі, ну, слушайте, я можу розказати, откуда воно пішло, хто-то там був, це діло не поможе. Все, там должен бути сквер. Так вважає основна маса горожан. Ну, в этой борьбе, я думаю, просто... Ну, тим паче, ми знаємо, що майже 60 громадських об'єднань підтримали точку зору громадян і виступили проти будівництва там будинку. А я думаю, друзі, що для точників є місце. Да. Мусимо йти на рекламу. Після реклами ми будемо говорити про запровадження електронного квитка, про прибирання та ремонт доріг та інші запитання, які ми, можливо, встигнемо. Можливо. Залишайтеся з нами, ми повернемося за кілька хвилин. Як і обіцялося, реклама була недовгою, ми продовжуємо говорити про питання, які, чи, як сказати правильно, проблеми, не знаю, не гаразди, події, які відбулися в Житомирі. Чомусь позитивних було не так багато, правильно? Ну, можливо, були, але, напевно, ми так спеціально підбираємо. Щоб, ні, насправді ми підбираємо ті питання, які турбують вас, тому що ми можемо і про позитив говорити, і під час новин, які йдуть, що... Майже щогодини у нас на каналі СК ми говоримо про культуру, про щось хороше. І, можливо, сьогодні теж ми зачепимо, тому що була цікава лекція, наприклад, в Житомирському державному університеті. Та приїжджав професор з Відня, який говорив про розвиток української мови, власне, що дуже приємно і цікаво, що люди навіть поза Україною цікавляться українською мовою. Але ми перейдемо до прибирання доріг, власне, те, що ми казали. Розтаяв сніг, і от та... така відома, той відсіп, про який говорила міська влада, які вони посипали, які нібито житомиряни не бачили, ну, то в чому числі житомиряни, і ми, як журналісти, його так якби не дуже помічали його ефективність, тому що всі постійно скаржились на те, що місто завалене снігом, ратували на заступника голови пана Фещенка,
Але от сніг зійшов, яка він прийшов, ми побачили цей, власне, щебень, і бачила та ж наша Ніна Корецька. Давайте просто подивимося сюжет, дайте нам сюжет, і потім ми обговоримо це питання. Цього року з ожеледицею боролись не лише традиційно піском, але і відсівом щебеню. Потепління вже настало, але кожен бачить залишки цих матеріалів на дорогах. Сьогодні у Житомирі 8 градусів тепла і все навколо тане. А пісок та відсів щебню, яким посипали дороги під час ожеледиці, лишається на снігу і потрапляє із танучим снігом до каналізації. Дрібний щебеневий відсів змиває тала вода під зливові решітки. Дрібний відсів ніяк не шкодить стоковим мережам, переконують комунальники. Тамтешні фахівці мають досвід промивки і різниці з піщаним засміченням не бачать. Псувати воно не псує. Воно буде, може, митися хуже, коли машина крот миє. У нас спеціальна машина є, може буде мити. Ми ще такого не знали, як. Правда, насипали дуже багато цей год. Це вже було колись так, в 2014 році, що туди снігу було дуже багато. Ми вивезли, не пам'ятаю, 400 чи скільки там до тонн багато вивезли. На вулиці за зиму висипали майже 8 тисяч тонн відсіву. Однак прибирати червону кам'яну посипку з тротуарів та проїжджих частин комунальники не поспішають. Щебінь змітатимуть під час традиційного весняного місячника з благоустрою міста. Нині ж кажуть, що ще рано братися до прибирання. Вийдіть, попробуйте його вдовбати той. Воно льодою ще все. Десь середини березня, після 8 березня десь буде місячник. Не буде снігу, але буде гололю. Ми ще не знаємо, скільки його висипемо. Ми зараз висипали близько 8 тисяч тонн. Натомість керівник підприємства штучних споруд певен, що поступове прибирання щебеню дозволило б належно промити вуличні зливові мережі. Звісно, зараз от вдоль бордюра би була така можливість трошки убрати би його, пройти хотіться, і там він цей щебінь лежить і в себе, і зразу б вода промила би, пішло би. Да, це було б, звісно, як кажуть, суперово. Цієї зими вулиці Житомира посипали щебеневим відсівом замість піскосуміші, бо купити піщано-сольову суміш було ні в кого. Придбані 8 тисяч тонн відсіву майже використали. Комунальники звітують, що залишок зберігають для посипки доріг під час весняних ожеледиць. Ніна Корецька, Ілля Кот, телеканал СК1. Так глибоко і ґрунтовно Ніна висвітлила це питання, я навіть не знаю, ну, з якого боку до нього підійти. Чи легко було готуватися до такого сюжету? Не то і важко, в принципі, але от що сказати про саме цей сюжет, те, що найсловнішою проблемою, і що цікаво, це те, що чому цього року саме щебенем посипали, а не піском. Ну, мені відповідали так само і в управлінні штучними спорудами всі, що піску немає в кого купити. Тобто, що ні у кого легального от немає. Мені всі так відповідають. Так, тому, куди він звертався? І Марцун той самий також так само говорив. Так. Піску немає. Тому його не закуповували, і людям, наскільки відомо, не було видно навіть взимку, що їм чимось взагалі посипали, але коли сходить сніг, того року пісок, ну, його якось не так було помітно, як зараз, бо зараз все розтануло і всюди цей от щебінь. Це зразу помітно, я думаю, всім снігом видно. Снігом знайшовся і щебінь. При тому слухали та, Марцуна, коментар, власне, він сказав, що там щось, не знаю, де він це побачив, що все замерзло, воно в якісь грудках, хоча йшов, і не можна його катати ось так ногами. Да, того дня було 8 градусів, типу, все, власне, от вода так стояла. При цьому керівник, нагадає, управління штучними спорудами. Так, саме комунальне управління, говорить, що, як його словами цитуючи, було б круто, якби хоча трошки б під прибрати тротуарами можна було водою просто змити, тому що ці відливні системи, якби, можуть їх прийняти, і це для них проблем немає. Ну, але цього не відбулося, і що саме проблемне не так під, як він каже, біля тротуару, як по самим тротуарам. Я думаю, що машинам це не настільки проблемніше, як простим пішоходам. Ну, про відсутствие позитива с вами не соглашусь, да. Все-таки зима закончилась и началась весна. Ну, это главный швидко, позитив, да. Но для комунальной службы точно. Да, я уже оговорился, как бы, но сейчас повторюсь, и кажется, что на смену одному стихийному бедствию под названием зима пришла другая, другое стихийное бедствие под названием весна. То, что проблемы, посыпки и так далее, да, слушайте, за зиму три сильных снегопада, да, там они просто такие фундаментальные, огромные, которые показали, как у нас власть умеет работать, организует и так далее и тому подобное. То, что с третьего уже снегопада, наконец-то власть научилась хотя бы ухаживать за дорогами, да, там посыпали не песок, а посыпали вот отсев. В принципе, дороги как бы были нормальные,
ну, неубийственные, да, что не скажешь о тротуарах, но люди же тамиряне, проблема была. Да, у нас плохое забывают, они помнят хорошее, поэтому, слава богу, наступила весна. А вообще, как бы, город в состоянии ужасном, то есть на сегодня, как бы, это, я не говорю, что кто-то виноват, это прошла зима, там, ну, понятно. И сегодня, как бы, четвертое испытание с начала года падает на плечи нашей власти, это навести порядок, привести в порядок наш город, вот. Все видят, что работы просто очень много. И то, что сегодня отсев, 8 тысяч, как-то мне так вот цифра, ну, напрягает, честно вам говорю, я как бы субъективно об этом сужу. Ну, бог с ним, высыпали. Официально, да. Да, 8 тысяч, ради бога. Ну, можно, вон и сказали. Насыпали, ради бога, да, но есть. Ну, мы бачим. Все падали, ломали, ходили ноги, руки. Червоны просто, как пустые. Да, каждый день там по 40-60 человек ломали руки, ноги, как бы, ну, такое дело. По-моему, там сказали, сделали. Ну, сегодня, как бы, вот, в очередной раз как бы озадачило вот меня, я сегодня по улице Победы шел, и вот 5 работников в жилетках с лопатами идут и возле бордюра зачищают песок. Там его немного, кстати, есть в районе 7-й школы, я это заметил, секундочку, а где наши подметальные машины, то есть сколько эти 5 человек, это им надо сколько работать дней, чтобы только Победу почистить от бордюры. То есть если так же опять будет продолжать власть подходить к организации уборки и подготовке города уже к лету, да, ну, я думаю, что и четвертое испытание вот с начала года, да, 3 снегопада и подготовка к лету, власть наша провалит. Але от, власне, пан Марцун сказав, що не чекають там 8 березня, та, чи середини березня, щоб почати суботник. Ну, власне, як ми бачимо, весна почалась ще в кінці лютого. Ні, не весна. Суботник, а місячник. А, місячник. Да, і кожен день буде суботник, суботник і суботник. Але, власне, да. Чому от не відразу б зараз почати? Та? Тому що, крім цього відсіву, який залишився, а от ми теж писали про це неодноразово, і багато інших колег писали, це центр міста, який просто потопає в багнюці і грязюці. Особливо на тих містах, де не доробили цей ремонт і не доклали плитку. Да, там дві особливі зупинки. Це на Соборній, напроти мішки з старими водофонами, там зупинка, де просто, ну, просто ніби як от в колгоспі якомусь забутому, там, от такими, там стільки грязі, люди стоять, там зупинка маршрутки. Послухай. І напроти, це напроти автодору теж, там зупинка, де от нібито знайшли от, ну, Зарі, там щось таке цікаве. Весна, вона продовжує дискредитувати нашу власть. Весь... Ні, так чекайте, коли мусор, ми почали... Мусор, який зиму бив, який все время припадав снігом, він зараз як-то проявляється. Ага. Я от сьогодні буквально... Андрій, до чого веду, що почали писати, наступний день вже на сайті міської ради звітую, що от оці бабулі, і там і дідулі, і чоловіки в жилетках почали щось змітати. Ну, і показують, до речі, не ці місця, а показують, де плитка, і де вони змітають, де по суті і так було чисто. Ну це в Одинеці працює. А навіть доску не можуть покласти, знаєш, здавалось би, хоча б якщо ви не можете там, наприклад, щось зробити, там прибрати, ну можна хоча б якісь, це ж не так багато в центрі, поставте цих 4-5 досок, щоб, бо люди вже ходять по проїжджі. Мені нравиться, то есть житомиряне по суті находчивые люди, я заметил, да, то есть не тротуар доделать, а поставить доски. То есть, ну, не, ну зараз ви не можете почати ремонт, сделать, я розумію, да. Але... Ну, я часто в центрі буваю, поэтому знаю, где, как и надо ходить, я никогда не пойду по тротуару розобраному, я пойду по уже сделанному. Або да. По приїзній частині, но... щоб там, де маршрутки. Да, но перед гостями нашого города, чесно скажу, мені неудобно, да, от за то, що твориться сьогодні в центрі города, і, кстати, очень переживаю, скоро у нас буде дата знаменательна, 9 марта, когда все будут чествовать Шевченко, там Тарас, ничего не сделано. Шевченко, да, и памятник, я вот сегодня ехал, как бы посмотрел, ну, что-то там подвижек не видно. Это спирное питание, сегодня, да, я там была вчера. Да, третье число сегодня, а вчера там кто-то работал. А там вчера прокладали не плитку, там саме засипали щебенем, и мне главный мастер сказал, что там вот засипали щебенем до 9 березня, то есть просто... Нет проблем, просто хотелось, чтобы все-таки сделали. Щебенем? Ну, перед Тарасом не було покрою. Ні, щебенем. Вони нам сказали, що щебенем. А зараз з'являється інформація. На сайті міської ради написано, що плиткою. Так, але була... Сухомлін дав команду, розпорядження. А вони коли щебень? До 9 березня закінчити роботи у пам'ятнику. Оце я читала, так. А ми тоді приїхали, ми сказали майстра, що там сира земля. Тобто плитку нема куди класти. Тож ми щебенем, ми плитку не кладемо. Указання мера, мастер у нього... От так вони сказали, що... Мастер на брифінгу казав, що продовження ремонту капітального ремонту почнеться, коли настане
повне потепління і земля підсохне. Тобто так. Вона підсохне, а зараз ще буде і саме до цього дня. Це, да. Так, зрозуміло, да, що це на 9 березня буде, тому що зараз тільки почала тепла погода з'являтися. Там би і стоялася вся земля, там і... просто щебінь чисто до 9 березня. І щодо щебеню, спілкувався з паном Фещенко ось декілька днів назад. Він сказав, що цю неділю вони підбивають підсумки. Ось зими, які недоліки. Наступного тижня вони почнуть прибирати центр міста. Розробляють план, да, прибирання. Скажіть, а Фіщенко він юморіст, чи він все-таки заступник? Ні, він дуже серйозно. За останній час ми бачимо, щоб вагати це тиждень, що почати робити, а не підбивати підсумки. Ну, але те, що ми бачимо, та, а окрім того, ти говориш про ремонт, та, я також сьогодні писав на репортері про те, що там Михайлівську теж мають з середини березня, ну, докладати плитку. Поставити. До кінця травня пообіцяли все зробити. До 20-го чергова числа обіцянка. День Європи. День Європи – це по плану. Ну, побачимо, побачимо. До Нового року обіцяли. Бо поки що вже проблеми є насправді, і вже і на самій Михайлівській, там вже плитка. До 9 грудня, здається, ще. До ні, ну Шевченка теж до 31 грудня, я навіть читав на офіційному сьогодні спеціальному сайті. Ні, але, так, окрім цього, ну, це хай обіцяють. Спокійно, ну, да, дай Бог, ну, погода щось там, ну, гаразд. Аби зробили, та, звичайно вже. Та. Аби пообіцяли. Але от це, що обіцяли, теж одна з тих справ, яких ми тем, які мене тоді не встигли, пам'ятаєш, на тому тижні, це от ремонт доріг. Окрім того, що там тротуари вбиті, та є ще й ремонт доріг, які нам пообіцяли в 4 етапи, але вже щось ніби там почали їх робити і вже не задоволені, тому що ще... щебень вже якось з ямок вилітає на нас. Да, і прошлий раз ми говорили, що на ремонт дорог виділено із городського бюджету 40 мільйонів гривень. Да, там, от, що-то ну, це заплановано, воно не виділено, закладено, ну, але понятно, воно виділиться, да, ну, там як-то розрахується. Все. Я просто хочу всім напомнити, що тільки центр, от ця тротуарна епопея, Житомиряна обійшлась 20 мільйонів гривень. Uh-huh. Поэтому, ну, сколько того центра, а сколько дорог в городе. Поэтому 40 мільйонів, ви повинні розуміти, які осінню в городе встретят вас дороги. То есть, не надо ничего думать. И то, что мэр говорил, в три этапа, даже какая-то полировка сегодняшнего первого этапа этих дырок уникальна. Класно, хорошо, хороші плани, але посмотрим, які будуть дороги. На брифінгу на минулому тижні він сказав, що стан доріг жахливий, вже констатував, і що зараз буде проводитися аварійний ремонт, тобто верхній шар зніматися, і цим будуть дірки залатуватися. І сказав, що зараз змінювати повністю дороги в місті немає сенсу, тому що старі комунікації. Зараз змінює дорогу, комунікація прорве, і заново потрібно буде вже класти ту ж саму дорогу. Тобто спочатку вони хочуть змінювати комунікацію, і почнуть, він сказав, з вулиці Східної. Спочатку змінюють там, де постійно прориває. Спочатку змінюють комунікацію, а потім будуть по всім нормам вже класти нову дорогу. Ну тут питання, чи варто от насправді от робити цей ямковий ремонт, на який реально будуть виділятися, ну, величезні теж кошти, так, якщо взяти для місцевого бюджету. Якщо потім він же все рівно ямковий ремонт, як раніше, він на півроку йде. Він взагалі по нормам ямковий він тимчасовий ремонт. Тобто, але там на нього зараз витратять там, ну, декілька мільйонів гривень, то можливо вже пояснить, наприклад, водіям там, не знаю, всім міським друзі. Давайте ми зачекаємо квітня-травня, коли стане більш-менш тепліше. Ну, цей місяць потерпимо, і потім ми почнемо вже капітальний. І за ці кошти ми, наприклад, зробимо більш якісніше, більше цього ремонту. Ну, і буде з ремонтом польової. Вони бачать, що капітальний ремонт польової. Давайте реально. Ну, це вже чекає, то вже я не про виконання, а ну, гаразд. Для підрядника ямка. То може іншого підрядника. Ага, тому що немає гарантії. Гарантії нема, да, я поклав. Це дуже це ямка. Можна підкопити 100 гривень, визвати таксі, поїхати хоча б центром, проїхати в місті, вам таксі все розкаже, більше того, машина вам покажет, какие у нас дороги, как они прыгают и так далее. Эмоционально расскажет. Да, поэтому не ремонтировать вот такой ямочный ремонт, но это как бы добивать хозяйство, автомобильное хозяйство житомирян, начиная от троллейбусов, маршруток и заканчивая личным транспортом, поэтому это делать надо. Другая проблема. Если мы будем сегодня коммуникации делать и не будем дороги делать, это какая-то вот игра начинается непонятная. Дороги почему должны нет? быть качественные. Капитальный ремонт. Нет, значит, мы дорог других не сделаем, если мы будем делать на восточной коммуникации. Ну, а давайте мы покладем зараз капитальный ремонт, а не сделаем коммуникацию, завтра снова прорве. Ну, есть, ну, понятно, они прорвут. Задать. Да, но у нас дороги другие будут сыпаться, и у нас сегодня нету 20 подрядчиков, которые придут в одномоментные и начнут в городе во всех районах, на всех улицах чому? Делать дороги. Необходимо больше 40 фирм, вся, в том числе из инших краев. Все лето до осени будет происходить ремонт дорог, он будет постепенно делаться. Ну, там, где сделают, понятно,
понятно, и слава богу. А там, где не сделают, без ямкового ремонта, там будут уже просто ну, ми зрозуміли, Андрій, ямковий ремонт потрібен, гаразд. Да. Щодо доріг, повертався на минулому тижні з Києва, і на об'їзді Коростишева вже великі такі дири в дорозі. Дорогу поставили 4 роки назад. Ну, тобто. Да. Ну, там, до речі, комісія була теж оновлена. Якщо яму не засипати, то саме в цей період зараз з вода пробиває, проходить. Скоростна траса і яма просто огромна. Представляю, скільки там стоїк, дисків полетіло. Я був шокований, як побачив. Просто. Ну, до речі, що цікаво, як я розумію, турки робили дорогу, починаючи звідки, з кордону до саме до об'їзної. І ту об'їзної не зробили. Житомира. Да, до Житомира. Да. А далі вже, якщо я не помиляюсь, треба було другої строки, ну, не турки, ну, наш подрядчик. Да. Ну, до Новограду робили турки. Да. Від нас. І вони по декілька разів переробляли, тому що приїздили, казали, що щось не так, і нам потрібна якість. Тому довго. Mm-hmm. Тому вирішили, що чемпіонат уже із такими темпами турки просто не дороблять. Поставили наших, і наші зробили швидко. Чемпіонат, що ви у нас дорогу робили? Ні, так, да, наші зробили швидко, вже через 4 роки. При тому, що на Новограду... Кілька слів з приводу того, чому зараз треба робити ямковий ремонт і навіть вологий асфальт. Тому що волога проникає глибше, вночі підмерзає, рве, днем проникає глибше, промерзає, рве. І якщо зараз не зробити ямковий ремонт, не закрити, то ми через місяць можемо, там буде набагато більше ями. Але викладають фото там, де заклало типу ямковий ремонт наступний день, і це навіть в Бердичеві показує, в інших містах там просто знову ями, воно все повилітало. Ну, от зараз технологія, я думаю, неправильно заходити, як да, мінімум, треба лужу убрати, да. Закладувати асфальт. Пам'ятаєте, колись в радянські часи, перш ніж робити ямковий ремонт, приїжджала трактор з такий от, капром, туди заганяли полум'я, воно випалювало всередині все, висушувало, а потім його закладали зверху асфальт. Слушайте, я не помню, як це було ділося, настільки грамотно, як ви говорите, я помню, коли просто смолою заливали і отсівом засипали, і а машину укатували. Стекла через кожні 20 метрів на трасі лежали розбиті. Да, це було. Ну, я бачив ще в Ютубі, як Германія робить ямковий ремонт. В Нідерландах, да. Гаразд. Так, це безкінечна тема. Да, на жаль. Да, да, на жаль. Можна ще відео показувати, до речі, зараз багато в Фейсбуці. Перепрошую. Як це роблять американці, та там спеціальна техніка, як там одна техніка воду витягує. Знову ми зараз скочуємося. Ні, я перепрошую. Ой. А власне, я до чого веду? Так, так, закінчу. Я до чого веду, що так, це тема безкінечна. І от ще на початку ми говорили, щоб завершити сьогоднішній нашу програму. Чимось таким позитивним, давайте завершимо тему мови. Української мови. Власне, в Житомир приїздив віденський, австрійський професор Віденського університету, славініст, який прекрасно і чудово говорить українською мовою, розповідав нам, житомирянам, як потрібно ставитись до мови, яка її історія, власне, і яке майбутнє її чекає. Ми маємо час на сюжет? Кілька нас. Будь ласка, тоді поставте сюжет до ефіру. Проєкт називається «Відомі славісти світу в Житомирському державному університеті». Ми запрошуємо, щоб наші студенти чули не лише від наших викладачів про проблеми україністики, української мови в синхронії та діахронії. Проект започаткував сам пан Мойсієнко. Щоб прочитати лекцію цього разу до Житомирського державного університету, завітав професор Віденського університету Міхаель Мозер. Нібито від самих початків українська мова мала бути більш-менш такою самою, як сьогодні. Так не є. Якби ми написали нову історію української мови, як на мене, це дуже на часі. Об'єктивність, міждисциплінарний контекст, це усучаснення різних парадигм. Тема лекції – створення нової історії української мови. Сам Міхаель є професором у кількох університетах Європи. Австрії самостійно вивчив історію української мови і саму мову, а тепер приїхав до українських студентів читати лекцію. Філологи-студенти Житомирського вишу охоплюють
охоче зібралися на зустріч. Лекційна аудиторія була переповнена. Навчитись чомусь новому, послухати професора, цікаву людину, яка приїхала спеціально в наш університет. Необхідно розібратись власне в проблемах періодизації нашої мови. Українська мова більш пластичною, гнучкою. Було цікаво саме на те, що читати лекцію про українську мову буде австрієць. Міхаель Мозер зазначив, що почав вивчати історію української мови, бо це гарна мова. Водночас він наголосив, що кожна з мов є унікальною і заслуговує уваги. Приїзду вченого сприяли і посадовці, які також відвідали лекцію. Українська мова – це десь не на периферії. Українська мова – це Європа. Ми зараз якраз на межі, на передовій боротьби руского міра, так званого, і українського світу. Такі паралелі є і в історії України та Росії. Дуже часто це стосувалося мовного питання між сусідами. Власне, сам пан Мозер є прикладом для багатьох українців, адже він зміг вивчити та закохатися в українську мову. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1. Одна... Ну, як бачите, сюжет достатньо цікава подія для Житомира. Власне, мав можливість говорити з Міхаелем Мозером один на один, тет-а-тет, після мови. І він поділився такою цікавою подією історичною своєю. Він вивчав українську мову в Україні, був на курсах. І курси в 1994 році відбувалися у місті Донецьк. Ось, власне, там він проходив навчання, і перші ази він здобув саме в місті Донецьк українською мовою. Що він сказав? Як він зараз оцінює? Як він оцінює ситуацію? Він сказав по конфлікту, він сказав, що все-таки є момент мовленнєвої такого дисонансу, да, коли російськомовні, україномовні, і там нібито притискали російськомовних, на цьому пропаганда зіграла. І він сказав, що іншого варіанту українцям, як розвивати свою рідну національну мову немає, але при тому він сказав, що він дуже сильно поважає російську мову, вона теж прекрасна, має місце, і якщо людині легше розмовляти російською, нехай. Але, живучи в Україні, треба знати і українську. Ну, логічно, звичайно. Ні, це замечательно, що чоловік, який знає не один європейський язик, знає так же український, розмовляє на рівні, от він зараз сказав буквально кілька слов. Це не просто ще він навчає ще студентів. Дай Бог шанувальникам української мови десь на такому ж рівні розмовляти українською мовою. Ну і тут попав якраз Сідор Кізін, потрясаючи. От мову завжди використовують язик, язикову проблему, політики завжди використовують їх цель. Абсолютно чітке, от зараз показання. І ще раз говорю, не потрібно плутати поняття російський мир і русский мир. Україна і Русь. Не надо путать. Как сегодня у нас есть много штампов, говорят, там сепаратисты тут, кто там проевропейски настроен, все. Не надо делить. Вот почему сегодня такая болеющая для всех проблема языковая? Потому что сегодня заговорили о ней политики. Потрясающе. В Донецке проходил курс в 94 году, да? А я вам скажу, что у меня родственники всегда, когда приезжали с Донецка, я жил еще на Кубани, я в 77 году приехал в Украину, когда они приезжали к нам в гости, они мне привозили всегда книжки. Так вот, на Донбассе нельзя было купить русскоязычные книжки. Они мне в Россию ехали, детскую книгу привозили, и вот язык, я его понимал, я читал, еще будучи ребенком, там, вот я выучил по этим книжкам. Поэтому на самом деле нет проблемы, абсолютно правильно, пропаганда на этом сыграла, и она будет играть. Но нам сегодня не надо, если мы будем сегодня перечить и говорить, это же неправда, это не так, все по-другому. Не надо. Вот не надо туда залазить, и тогда у пропаганды не будет, понимаете, основа. Грунта, основы, Андрій, чтобы это делать. Андрій, буду дякувати вам за коментарі. Да. Нас лишається 2 хвилини для того, щоб підвести підсумки подій, які відбулися цього тижня. І, власне, що вам запам'яталося? Яка подія, на вашу точку зору, принесе розвиток, да, на майбутнє, чи там навпаки, трішки пригальмує розвиток Житомирщини, чи міста Житомира в цілому? Костя. Ось зараз реконструкція міста відбувається. Так, є певні проблеми, ЗМІ це висвітлюють і гарно висвітлюють, але треба не забувати про позитивне. Комплімент самому собі. Я висвітлюю з позитивної сторони, добре, тому що я вважаю, що ось, ну дійсно 25 років нічого не робилося, і коли починають робити, то звісно будуть помилки.
І, можливо, я не кажу, що на них не треба звертати увагу, але ж не так жорстоко і не так жорстко. Угу. Дякую, пане Андрій. Ну, кілька подій відбилися в пам'яті. Насамперед, це зібрання спілки журналістів і ті деякі скандали, які там відбувалися, де я був мати честь. Резонанс. Резонансні, да. Так. Ну, а по-друге, мені надзвичайно приємно, що наше військове училище, військовий інститут запросив мене, моїх колег, для того, щоб читати лекції з журналістки для курсантів. Думаю, ну, взагалі ця річ потрібна, тому що в нас питання, проблема військової журналістики не існує. Нам вони потрібні, військові журналісти. Ну, і ми намагаємося такі речі робити. Ну, я думаю, через певний час ми про це детальніше поговоримо. Дякую. В нашій студії. Дякую. Пан Андрій? Да знаете, как-то вот, пожалуй, главный позитив – это наступила весна. Почему-то оказалось, что ее все ждали, готовились, и вот это потепление, и резкое увеличение вот этого светлого времени суток, оно позитив сыграло. Я вам скажу, что основная масса наших горожан, слава богу, не живет теми проблемами, которые живет сегодня городская власть. Они город любят, наш город классный, замечательный, здесь живут замечательные люди. Дякую вам. Ніно? Ну, позитивною нотою, найбільшою позитивною нотою такого цього тижня це було саме приїзд австрійського вченого. Uh-huh. Я думаю, тому що ну не кожен українець навіть знає так українську мову і тим більше її періодизацію, історію, так як він. Ось. А ну і звичайно будемо чекати 9 березня. Подивимося, що там все-таки буде в сквері цьому. Плитка чи щебінь. Uh-huh. Цікаво. Времена міняються. Дами ждуть 9 марта, а не 8. Дякую. Шевченко перебив дату, так? Да, не потрібно нічого змінювати так чи інакше. Ну, власне, шановні телеглядачі, ви мали можливість почути суб'єктивні думки наших експертів, зробити власні оцінки. Для вас з усіх сил сьогодні працював Назарій Тимчук. Та Сергій Яцик, власне, намагалися, що могли, та донесли. Я вірю, що ви будете далі з нашим каналом СК1, тому що попереду ще вас чекає багато цікавого і, звичайно, гарні вихідних. Відпочивайте. До побачення.